Вже третій дієцентр відчинив свої двері на Закарпатті. Цього разу сучасну платформу для надання послуг вдалося облаштувати на базі Солотвинського ЦНАПу. Мені дуже приємно, що зараз у Солотвині відкрився третій дієцентр на Закарпатті. Це дає більше можливості для інклюзивності, безбар'єрності, коворкінгу, бізнесу. Як говорила Марина Бобраніцька, це отримання консультацій, юридичних якихось консультацій, це більшість послуг в одному місці. Тобто переваг дуже багато. Він вже стає таким центром всіх послуг, які надаються в громаді. І це дуже важливо. Я хочу сказати, що Солотвинський центр «Дія» надає більше 427 послуг різного характеру. І це дуже важливо, що людина, з чим би не звернулася до ЦНАПу, тут може отримати допомогу і отримати свою послугу. Символічно дієцентр урочисто відкрили у день відзначення свята адміністратора ЦНАПу. Працівники установи ознайомили представників Закарпатської обласної ради, облдержадміністрації та Міністерства цифрової трансформації з роботою відділів та прозвітували про переваги та доступні послуги установи. Ми в Солотвинському ЦНАП формуємо такий приклад для подальших звершень Закарпатської області, тому що цей ЦНАП не так давно був утворений як центр, але сьогодні він вже трансформувався в дієцентр, one-stop-shop з усіма послугами найнеобхіднішими в даній громаді. Наразі ЦНАП забезпечує доступ 36 тисячам жителів громади до понад 420 адміністративних послуг. Приміщення центру є сучасним та інклюзивним, з комфортною зоною очікування, наявною можливістю скористатися місцем для самообслуговування. Для надання якісних послуг громадянам задіяні 8 адміністраторів. Всі працюють на програмному забезпеченні ЦНАП SQS, яке придбали для надання консультацій та роботи з населенням. Переваги дієцентру – це те, що центр стає більш цифровізований. Ми намагаємося робити, щоб більше послуг можна отримати онлайн. І, звичайно, відповідати тим 12 вимогам, яким має відповідати ЦНАП. Ми багато працювали по інклюзії і по безбар'єрності. Так, тому що, коли ми його запускали, не дуже ці пункти, ми на них не дуже звертали увагу. А зараз так, ви мали змогу побачити в нас є шрифти Брайля всюди, в нас є навіть спеціальне обладнання для слабочуючих, звичайно, пандус, поручні, санітарна кімната облаштована. Це те, що ми зараз робили. Центр надає послуги як територіальні, так і екстериторіальні. Із початку поточного року тут надали 5763 послуги для громадян України, які проживають як на території громади, так і за її межами. Мешканці нашої громади, це майже 36 тисяч, можуть вільно скористатися цими послугами. Також, так як у сусідніх громадах відсутні АРМ з оформлення видачі паспортів громадянина України, так само мешканці цих громад ці послуги отримують в нас. Найбільше популярні послуги – це якраз оформлення і видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Загалом на території області функціонує 39 ЦНАПів, які надають послуги для населення. Облаштування дієцентрів відкриває більше можливостей для обслуговування громадян, бізнесу та підтримки вразливих категорій населення. В цьому році ЦНАПи Закарпаття абсолютно активізувалися в цій роботі. Власне, у нас є закон України про адміністративні послуги, прикінцевими положеннями визначено це завдання. І завдяки цифровому лідеру, керівництву обласної військової адміністрації, керівництву громад, які поділяють нашу державну стратегію, працюють над тим, щоб максимально зробити центр надання адміністративних послуг зручним, інклюзивним. Зовсім скоро ще два дієцентри запрацюють у високогірних громадах краю, а саме у місті Рахів та селищі Ясіня.